Для мене велика честь сьогодні бути тут і мати можливість нагородити наших героїв, які присутні тут, які присутні в нашій історії і завжди залишаються в нашій пам'яті, які виборюють для нас життя, виборюють для нас свободу, можливість мільйонів українців, кожного і кожної з нас бути зі своїми рідними у своєму домі. Ми будемо завжди вдячними усім, хто став на захист нашої держави у цій війні, розв'язаній Росією. І завжди будемо пам'ятати кожного і кожного, хто віддав своє життя за кожного з нас, за Україну. Сьогодні 65-й день повномасштабної війни України за нашу землю проти Росії. Росія сподівалася, що ми не вистоїмо і 5 днів, але завдяки героям, які є сьогодні тут, і завдяки героям, які є серед нас, завдяки нашій єдності і прагненню жити вільно, ми боремось. Ми будемо бити окупантів, поки не звільнимо нашу землю, поки не звільнимо наших людей, поки не відповімо за кожну смерть і за кожне знущання, яке окупанти принесли в кожен наш дім, які принесли вони в нашу державу. Я хочу подякувати усім, хто зараз знаходиться в цій залі, хто зараз знаходиться на фронті, хто на своєму місці робить усе, щоб Україна перемогла. І Україна обов'язково переможе. Від імені усього українського народу я схиляю голову перед рідними героїв, які загинули за Україну. У цій залі Маріїнського палацу, в якій зустрічали найвищих гостей держави, ми висловлюємо найвищу повагу до наших героїв. В цій білій залі героїв України ми нагороджуємо тих, завдяки кому Україна жива. Слава Україні!